Да я вот так вот только. Вода хорошо поднялась. Если тут стояли речные эти суда. Реальность вот на глаза, идет поток. Затопление все. Що воно буде далі, ніхто не знає. Боїмося затоплення, звичайно. Вивозимо трошки вище, ми живемо в вищій частині Херсона. Тому треба оцих орків тікати пошвидше і їх виганяти відсюди, гадів. Тому що, ну що ж, це хіба життя, гаваться туди-сюди. Тут стріляють, тут затоплюють, тут іще щось робиться. Ну, метра 3 – це точно.